проект постанови реєстраційний номер 1034 про призначення чергових виборів депутатів Київської міської ради та Київського міського голови для прийняття за основу та в цілому. Прошу народних депутатів голосувати. За 200, проти 5, утримались 46, не голосували 122. Рішення не прийнято. По фракціях. Влада намагається зробити все, щоб виборів у місті Києві не було. Зруйнувати 100% самоврядування, щоб кияни не впливали в процеси. Тому що вони Київ розглядають як політичну і як фінансову складову, не як місто.